Подвійне управління в комунальних підприємствах. Наглядові ради у комунальних підприємствах пропонують створити у Хмельницькому громадські активісти. Таку рекомендаційну норму внесла Верховна Рада майже півроку тому. Наглядова рада – це не просто консультативно-дорадчий орган, у неї чимало визначальних повноважень. Зокрема, вибір і призначення керівника комунального підприємства. Нині ж цю місію виконує міський голова одноосібно. Наглядова рада вже обирає керівника комунального підприємства. Друга важлива річ. Цитуючи закон, ця наглядова рада контролює діяльність керівника і спрямовує діяльність керівника. Також вона може самостійно прийняти рішення про проведення зовнішнього незалежного аудиту, розглядає питання господарської заінтересованості і остання ключова річ – вирішує інші питання, які визначила місцева рада. Тобто місцеві депутати своїм рішенням можуть або максимально розширити повноваження наглядових рад, або мінімально звузити. Втім, хмельницьким посадовцям видається контроль за комунальниками цілком достатнім. Контроль за комунальним підприємством – міська рада, комунальне підприємство, виконавчий комітет міської ради, комунальне підприємство контроль здійснює, профільне управління міської ради за комунальним і відділ внутрішнього контролю, про який сказала Тетяна Михайловна, який в цьому році утворений. Нині у Хмельницькому майже 40 комунальних підприємств. Не у всіх треба створювати наглядові ради, тільки у стратегічно важливих, переконують експерти. Вони – частина реформування усього державного підприємництва. Так, подібні колегіальні органи вже працюють у кількох інституціях. І результати, кажуть, вражають. Там, де був обраний керівник номінаційним комітетом, поки що ті результати діяльності, які показані за минулі, за результатами аналізу консолідованої фінансової звітності, частину державних підприємств отримали чи не перший раз у Києві чистий бюджет. Прогнозують, що й на місцевому рівні реформа вдасться. Наталка Бахамент, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».